До кінця 2024 року Сполучені Штати планують розгорнути першу батарею наземної пускової установки крилатих ракет Томагавека, відому як «Тайфун». Про це повідомляє японське видання «Зайсахи Шимбен», посилаючись на генерала Чарльза Флінна. Розгортання наземних ракетних систем середньої дальності «Тайфун» у цьому регіоні пов'язане зі створенням стримувального фактора для Китаю. За словами Флінна, немає жодних деталей щодо того, яка система буде розміщена, де і коли, оскільки це класифікована інформація. «Я не збираюся обговорювати, яка система, і я не маю наміру говорити, де і коли», – підкреслив генерал. У разі розгортання наземної системи середньої дальності у регіоні, це стане першим випадком після укладення договору між Вашингтоном і Москвою щодо ліквідації ракет середньої та меншої дальності у 1987 році. Незважаючи на те, що Флінн не надав деталей щодо комплексу, існує висока ймовірність, що це буде саме ракетна система «Тайфун». Наземна система запуску середньої дальності «Тайфун» призначена для використання армією і флотом США для запуску крилатих ракет «Тамехок» і зенітних ракет «СМ-6». Представники Пентагону зауважують, що нова система дозволить зменшити відставання у ракетній галузі від Китаю. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!